на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Минув черговий тиждень боротьби України за свою незалежність. Він був традиційно насичений на різноманітні події, передусім міжнародні. Ну, але для нас, як уряду України, це звичайно ухвалення проєкту державного бюджету на 2025 рік. Серед важливих моментів – це продовження реформи оплати праці державних службовців на основі класифікації посад. Це передбачено нашими зобов'язанням в рамках Ukraine Facility, і ми продовжуємо розширення установ і державних органів, на які розповсюджується реформа оплати праці за класифікацією. Окремо хочу зазначити, що ми продовжуємо поступову роботу по вдосконаленню цього механізму і по усуненню тих недоречностей, які були виявлені, для того, щоб в остаточній редакції закону проєкту 8222, який буде винесений Верховною Радою в другому читанні, усунути ці недоречності. Ну і, звичайно, поточна діяльність уряду. Уряд ухвалив цілу низку документів, зокрема, плани реалізації санкційної політики на виконання указів президента, схвалених РНБО. Також деякі документи, які розробили наші центральні органи виконавчої влади, зокрема і антикорупційні органи. Ну і, звичайно, поточна діяльність. Ми готуємося до осені, готуємося до активності ворога і запобігання цьому. Слава Україні!